Я повторяю, продовжувати твердження про те, що війна ближче, ніж ми в Одесі думаємо про це. Спитайте себе і спробуйте відповісти, скільки в один за останні кілька днів ви спали вдома без перерви. Це не просто повітряна тривога, щоб було, щоб перевірити. Одещина під обстрілами, є вже підтверджені факти, є вже підтверджена інформація, є поранені, прилітає всюди. Берег Чорного моря, населені пункти подалі від Чорного моря. Ні, я це говорю не для того, щоб панікували, боялися, забули про холодну голову, ні в якому разі, але і зневажати ту обставину, той факт, що йде війна, що йде агресивний напад з боку України, сусіда на Україну, не варто. Останні дні в інтернет-середовищі вітчизняному говорять про редакторку новин першого московицького каналу, яка не побоялася і в прямому ефірі вийшла на 10 секунд з плакатом «Ні війні». До цього і вже після цього записала звернення про те, що за все те, що відбувається, відповідає одна людина, і це ця людина або не людина Путін. Ви знаєте, я написав допис у Фейсбуці щодо цього факту, щодо того, що відбулося на російському телебаченні. Добрий наш народ, що не кажіть. Наші співвітчизники почали перше, що робити? Співчувати. І писати, що ця пані, вона героїня дня. І це при тому, що є справжні герої. Це не тільки Збройні Сили, не тільки наші рятівники, не тільки захисники, не тільки лікарі, не тільки комунальники, які під пострілами, як в Харкові, як в інших містах, Чернігові, Сумах, ліквідують аварії, які спричиняє цинічна атака російської армії. Це водії гуманітарних конвоїв, це водії автобусів, які вивозять людей з блокадних міст і містечок. Але чомусь в країні дня саме ця журналістка. Ви знаєте, як сприймати взагалі те, що відбулося протягом 10 секунд в ефірі про пропагандистського телебачення? Це був посил не для нас. Не потрібно сприймати, що нам звідти сигналізують, що там є теж нормальні люди, і не треба всіх там ненавидіти і таке інше, бажати смерті і таке інше. Це сигнал для росіян. Саме там суспільство настільки хворе, ви навіть не уявляєте. Це сигнал для глядачів першого пропагандистського каналу московського, який роками кормить людей ненавистю до громадян України. Не нам потрібно давати такі сигнали. У нас є про що дбати, у нас є про що думати, у нас є те, що у нас болить. Це люди, які гинуть. Не тільки солдати, це й цивільні, понад 100 дітей. Це економіка, міста. Економіка дуже обвалилася по причині війни. Підприємства не працюють, економічні ланцюги розірвані. Скільки років їх відбудовувати? Так, буде допомога цивілізованому світу. Дякую, добре. Але не було в світі жодної війни, яка б ніяк не відзначалася в негативному плані на економіці тієї країни, проти якої була направлена ця військова агресія. І ми про це повинні думати, а не про те, що є там люди нормальні, давайте якось їх підтримуємо, ми молодці. Це має бути сигнал саме для тих росіян, які не збираються себе ідентифікувати з Путіним, з війною. Якщо це правильний сигнал, то всі інші повинні виходити на вулиці, виходити з інших пропагандистських ЗМІ,
«Росія-24», «НТВ», таке інше, публічно висловлюватися. У вас вже є орієнтир, панове, якщо вони зрозуміють. 1, 2, 10, 100. І побачимо, можливо, і нація якось вилікується. А нам щось доводити не потрібно. Нам своє робити і відбудовувати. Якщо кілька тижнів тому фраза «велике будівництво», то багатьох моїх колег у мене також звала таку посмішку іронічно, то якщо сьогодні ми будемо говорити про велике відбудівництво, жартів буде поменше, роботи побільше. І ось на це ми маємо сприяти, свою направляти свою енергію. А пані Овсянікова, в неї є своя аудиторія. Якщо її підтримують, у російського суспільства є шанс. Ні, це не наш бік і це не наша